26-го він двинув числа, а 2-го числа ми вже були там. Ми то зразу приїхали у Новій Раші, і наші виїзди були їхати в Чорнобиль, притягували звідти техніку, розбирали її до нуля, перемивали все. Ну, після цієї перемивки, вроді би ж нормально, ну там ходиш, так вроді все нормально. От. Починають заміряти этот. Воно все свістить, все піщить, ще страшно. Тоді ліквідатору першої категорії Миколі Якушевському було 35 років. Він, командир взводу у складі ремонтного батальйону, пробув у Чорнобилі 5 місяців. Каже, тоді ніхто не знав справжніх наслідків, і люди працювали на об'єктах у респіраторах, після чого вільно ходили по зараженому лісу, збирали гриби і готували їх для себе. Нині чоловік у відчаї, паралізована рука, після інсульту відмовила і одна нога. Отак годину йду. Да. Через кожну ступеньку зупинка. Решта мешканців під'їзду обурені. Кажуть, за послуги ЖЕКу сплачують сповна. Ліфт того дня працював без видимих пошкоджень. І зупинили його, навіть не попередивши людей. Я живу на 9-му поверсі, мій батько – інвалід. Якщо в нас ліфт раніше ламався, то були якісь признаки поломки. Чи світло відключалося, чи якісь звуки здавалися, щось було. На цей раз нічого. Вийшли гуляти, а назад вернутися додому не виходить. Переживши 2 інсульта, ще 3 на лісниці зловити, то це елементарно. Як з'ясувалося, ліфт відключили після обстеження інспектори управління Держгірпромнагляду. Кажуть, безпека передусім. Перевірки ці проводяться постійно. І фактично ті, що проводяться на даний час, вони покликані забезпечити надійну і безпечну експлуатацію. Ліфт на Княгині Ольги 3 зупинено через необхідність заміни обмежувача швидкості. Проте коли його замінять, наразі невідомо. Усе через новий закон України про врегулювання містобудівної діяльності, який було прийнято у березні. Щоб навіть ліфт відремонтувати, земля, правда, не треба, тому що це обладнання, але ми повинні надати в інспекцію архітектурно-будівельну або повідомлення, або декларацію. На жаль, попередні дія закону скасована з вводом нового закону, а новий закон ще не дав правил гри. Тобто немає на сьогоднішній день того регламентуючого документа, який називається декларація, на підставі якого нам надається дозвіл на виконання робіт. Нині із 900 ліфтів в обласному центрі зупинено 32. Перевірки тривають, і скільки ще часу люди чекатимуть на заміну необхідного пристрою, ніхто не знає. Я вважаю, що це подарунок для чорнобильців зробили. Світлана Сабанюк, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».